розпочинаємо брифінги народних депутатів і запрошую до слова народного депутата України Віктора Кривенка разом з представниками профспілки освітян Львівщини. Прошу. Доброго дня. Віктор Кривенко, голова Народного руху України. Шановне товариство, ви знаєте, що рух завжди займався просвітою, освітою, створенням українського простору і захищав саме працівників в цій галузі. Дуже багато саме освітян були і залишаються рухівцями. Сьогодні о 5 ранку закінчив засідання бюджетного комітету, я працював там, і багато речей враховано. Це і фінансування Пласту на наступний рік, 5 мільйонів гривень, це фінансування, підтримка української пісні, це багато культурних ініціатив, про які я окремо розповів. В тому числі ми обговорювали і питання освіти. І коли Міністерство освіти, яке справді очільника я поважаю, пані Гриневич, голосує за закон про державний бюджет, то ми їх запитуємо, чи всі враховані видатки і чи не буде скорочень вчителів, тим паче небезпечно в західних регіонах, де ми бачимо, що і лікарі, і вчителі масово виїжджають, в тому числі у Польщу, і чи вистачає грошей до кінця року. І ми чуємо запевнення, що так, грошей вистачає. Ми частину функцій передали на місцеве самоврядування, але, на жаль, ми маємо інформацію з місця, і мої колеги-рухівці про це окремо розкажуть. Для прикладу, по Львівській області тільки в містах Стрий, Борислав, Дрогобич, Новий Розділ, Трускавець, Червоноград, Самбір 240 мільйонів дефіцит по освітній субвенції. Міста отримали дохідну базу, і теж треба дивитися, бо зараз чомусь в Україні ми бачимо з одного боку дуже позитивний сигнал, що дороги будуються. А з іншого боку, ми бачимо, що багатьма іншими питаннями не опікується місцева влада. Тому що дороги, з одного боку, вкрай актуальні, необхідні і всім потрібні, а з іншого боку, на них легко красти. І ми бачимо, що замість того, щоб доплатити медикам, вчителям, багато місцевих адміністрацій займаються тільки тим, що будують дороги і труби перекладають, тому що, знов-таки, є великий корупційний ризик. І ми бачимо, що 1800 вчителів знаходяться під загрозою звільнення лише в цих місцях. Я вірю, що Львівська обласна влада на це відреагує і відрегулює це питання. Але так само ми прийняли рішення, що ми подамо законопроекти відповідні від Народного руху в січні місяці, які будуть спрямовані на висвітлення позиції як профспілки, так і освітян взагалом. А зараз я хочу передати слово пані Ользі, яка є обласній раді Львову від Народного руху депутатом, щоб вона розповіла про це детальніше. Будь ласка. Всім доброго дня, шановне товариство, шановні депутати. Ольга Грицик, депутат Львівської обласної ради від фракції «Народний рух України», голова профспілки Дрогобицького району. Я сьогодні хочу нагадати той лозунг, з яким «Народний рух» ішов на вибори. Досить існувати, час жити. І сьогодні я хочу привернути увагу освітян, починаючи від дошкілля, шкіл, вищих закладів першого, другого рівня акредитації і вищої школи. Про те, що змінилося, закони міняються, реформи вступають в дію, слова обнадіюють. Слова вражають, які сьогодні ви проголошуєте, і поспіль усі сесії при наших зустрічах. Але які діла ми маємо? Ми маємо діла скорочення, вивільнення, оптимізація, закриття шкіл, а особливо сільської місцевості. А це веде до знищення наших сіл, які нас годують. Тому я сьогодні хочу звернутися до кожного із тих, хто буде голосувати зараз за бюджет, за основний документ, за яким ми будемо жити цілий рік. Я вас дуже прошу, голосуйте не людським розумом, бо людський розум має спокуси, він може підводити. Я вас дуже прошу, голосуйте розумом Божої мудрості. А Божа мудрість – це є закон справедливості, який дає вам силу, а безсилля ваше у беззаконності. Дякую. Мар'ян Кален, заступник голови Львівської обласної організації профспілки працівників освіти і науки.
дуже приємний такий історичний день сьогодні бути у Верховній Раді, оскільки дійсно приймається закон про державний бюджет на 2018 рік. І я б хотів почати свій виступ з наступного. Рівний доступ до якісної освіти. Ось гасло сьогодні всіх. Але що за цим стоїть? А за цим стоять речі, як зменшити обсяг фінансування галузі освіти, як дійсно, як було сказано моєю попередницею, провести оптимізацію, скорочення, реорганізацію. Це сьогодні мудрі слова чи модні слова в галузі освіти. Тому що сьогодні є страх перед тим, що ж буде завтра. А що ж буде завтра і як ми до цього прийшли? 3 роки поспіль проводиться децентралізація в Україні. Тобто спочатку з державного бюджету передаються видатки на фінансування дошкільних, позашкільних закладів. В цьому році фінансування з освітньої субвенції відбувається тільки зарплат педагогічних працівників загальноосвітніх навчальних закладів. І додаткова була дотація місцевим бюджетам на фінансування зарплат непедагогічних працівників та комунальні витрати. Згідно проєкту бюджету на 2018 рік, що ми бачимо? Ми бачимо те, що ця додаткова дотація вже спрямовується виключно на обласні бюджети. Залишається тільки з державного бюджету обсяг освітньої субвенції. А який її розмір сьогодні? А її розмір сьогодні є в деяких територіях Львівської області меншим, ніж був передбачений у 2017 році. До чого це призведе? А це призведе до того, що на тлі сьогодні декларації щодо підвищення заробітних плат педагогічним працівникам на 25%, і це підвищення сьогодні є в формулі, і є в додатку номер 6 до проєкту закону про державний бюджет на 2018 рік, обсяг субвенції є меншим. Яким чином збільшити заробітні плати педагогічним працівникам, як зменшується обсяг освітньої субвенції? Це призведе до двох таких факторів негативних. Місцеві бюджети або будуть самі додатково вимушено дофінансовувати заробітні плати вчителів, або йти на непопулярні кроки – це скорочення, оптимізація мережів. Це на сьогодні є найперша проблема. Друга проблема – це сьогодні ВНЗ 1-2 рівня акредитації. Ми сьогодні вже чули, що дійсно працював комітет з питань бюджету досить допізна і десь дійшли до якогось компромісного рішення. Але сьогодні це компромісне рішення – це є розділити ВНЗ 1-2 рівня акредитації. Це ті, які є в структурі вищих навчальних закладів 3-4 рівня акредитації і ті, які є в структурі, безпосередньо знаходяться, виходять на Міністерство освіти. Вважаємо, що це половинчасте рішення на сьогодні є недосконалим. Ми вважаємо, що принаймні на цей 18-й рік ще потрібно залишити фінансування вищих навчальних закладів 1-2 рівня акредитації з державного бюджету. Проблема вищих навчальних закладів 3-4 рівня акредитації. Ви, напевне, теж слідкуєте за телебаченням і бачите, що сьогодні на які непопулярні кроки йдуть ВНЗ 3-4 рівня акредитації. Це фактично на зимовий період переводять навчання на дистанційне навчання студентів. Все це зумовлено тим, що кошти, які виділяються цим навчальним закладом, а також їх спецфонд, не дозволяє сьогодні здійснювати такі великі витрати на комунальні послуги цих вищих навчальних закладів. А це дійсно великі суми. Зарплата працівників вищих навчальних закладів сьогодні є вкрай низькою. І сьогодні є дійсно претензії до того, що треба щось робити. Зарплата сьогодні доцента вищого навчального закладу відповідає на 1000 гривень. Посадовий оклад є більшим, ніж мінімальна заробітна плата. І останнє. Сьогодні перший тарифний розряд, який пропонується в законі про державний бюджет та мінімальна заробітна плата, збільшується розрив. Тобто це означає, що висококваліфікована праця неналежно оцінюється. Фактично зрівнялівка в оплаті праці. Перший, 12-й тарифний розряд будуть отримувати заробітну плату однаково на рівні мінімальної заробітної плати. Це вкрай не сприймається. Тому на сьогодні позиція і нашої галузевої профспілки, і обласної організації профспілки, думаємо, що нас підтримує і колеги, і партія Віктор Миколаївич особі, зокрема, як заступник голови бюджетного комітету, партія «Народний рух» і інші політичні сили, які розуміють відповідальність, яка сьогодні є велика перед освітянами. І останнє. Дуже дивує і прикро виглядає той факт. 5 вересня голосується у Верховній Раді закон про освіту. А на початку жовтня голосується закон про внесення змін до пенсійного законодавства. І в законі про освіту чітко держава гарантує, 57 стаття, вихід на пенсію педагогічним працівникам, на пільгову пенсію, тобто як за вислугу років. Однак вже в жовтні місяці, на жаль, депутати голосують і відміняють цю пенсію. Тому, в принципі, я надіюся, що депутатський корпус сьогодні дійсно буде бачити пріоритет галузі освіти не тільки у
в законі, в статті 1, 2 закону, а в першу чергу у достатності фінансування галузі. Законом передбачено 7% валового внутрішнього продукту скерувати на фінансування галузі освіти. Сьогодні ця цифра є 6%, тому ми просимо і закликаємо достатньо дати, забезпечити фінансування галузі освіти на 2018 рік. Дякую. Рухівці не голосували за пенсійні законопроекти, в тому числі і з цієї причини. І ми подамо ініціативи відповідні до Верховної Ради у вигляді законопроєктів, в тому числі по збільшенню як освітянам, так і медикам заробітної плати. І одне з джерел ми поставимо справедливе створення умов на ринку азартних ігор. Бо що та ініціатива, яка на сьогодні більше всього, що буде прийнята, на жаль, створює монополію під одну компанію, і головне, вдвічі, можливо, навіть втричі, зменшує надходження. Це мільярди гривень. І наостанок я хочу звернутися до органів місцевого самоврядування, до депутатів, в тому числі на Львівщині. 500 рухівців є депутатами і головами відповідних сільських громад, 4 голови районних рад, щоб вони теж піднімали питання перед колегами і дивилися, як доплачувати лікарям і вчителям. Кошти є. Мільярди гривень не освоєні на кінець року по всій Україні, тому що не встигли побудувати дороги чи ще якісь виконати будівельні роботи. Треба думати про людей. Дякую.